Добрий день. Добрий день. Добрий день. Не день, вже вечір. Добрий вечір, друзі. Сьогодні в нас такий незапланований ефір в Інстаграмі. Ми сьогодні будемо проводити майстер-клас. Майстер-клас з акварельного живопису. І будемо малювати з вами маки. Да, і будемо малювати з вами маки. Наразі я чекаю на приєднання нашої художниці, яка буде проводити майстер-клас. І будемо раді, якщо ви будете малювати разом з нами. Якщо не встигли приєднатися, да, і підготувати матеріали, тому що ми планували сьогодні ефір проводити в Тіктоці. Ми ефір збережемо, і ви зможете намалювати чарівну квітку мак. І наразі я чекаю на приєднання нашої художниці. Нам буде сьогодні проводити майстер-клас художник, ілюстратор, живописець, викладач Світлана Грам. І я чекаю на її приєднання. Так, даю їй запит, зараз надсилаю. Так. Запрошую. І плановано навіть не один майстер-клас, а два майстер-класи. Ми планували сьогодні намалювати квітку мак, багато поговорити про цю квітку. І також планували намалювати пейзаж з маком. І все це в акварельній техніці. Пані Світлана завжди щиро ділиться своїм досвідом і надає гарні пояснення, тому я чекаю на приєднання Світлани. Але, буває таке. Сьогодні, мабуть, останній день. Так, бачу, Світлана приєдналася. Так, і зараз будемо чекати на її запит. Пані Світлана. Так, супер, приймаю запит. І наразі до нас приєднається наша художниця, яка буде проводити сьогодні майстер-клас. Чудово. Добрий вечір. Нарешті, Світлана. Так. Скажіть ще пару слів, я хочу зрозуміти, чи я чую вас, чи вас добре чути. Добрий вечір. Я рада, що нарешті ми справді змогли доєднатися один до одного. Ось деталь не склалось в нас, але тепер ми розуміємо, чому. Ну і ви вирішили, все ж таки вийти в ефір. А вже ж, ми анонсували і вже зараз сповістили наших студентів, що буде проводитись ефір саме в Інстаграмі. І, друзі, я хочу вам представити чарівну жінку, як для мене, то неперевершеного художника. З нами сьогодні буде проводити нам майстер-клас художниця, живописець, ілюстраторка, викладач Світлана Грам. І що ми будемо сьогодні малювати, Світлана? Сьогодні ми будемо малювати мак. Дякую, всіх вітаю. Ми помалюємо мак і поспілкуємось на тему цієї чудової квітки. Ось таку квіточку ми з вами сьогодні будемо малювати. І я маю надію, у нас буде час, і ми зробимо ще такий пейзаж з маком. Супер, бо це так чудово, і насправді я і багато наших студентів запитували, да? І маю надію, що вони прочитають об'яву і перейдуть сюди в Інстаграм до нас. Чудово.
Чудово. І, друзі, це буде акварельний живопис. Пані Світлана з нами поділиться саме техніками акварельного живопису і скетчингу. Правильно я кажу, Так, Світланка? це буде такий швидкий малюнок, тобто скетч це набросок, да, або швидка замальовка. Ось, тобто для того, щоб, ну і по-перше, ви потренувалися, і по-друге, щоб це не займало велику кількість часу вашого, а все ж таки ви пробували себе в такому напрямку, бо коли ви робите багато замальовок, скетчів, да, начерків і так далі, ви отримаєте такий досвід, знаєте, ну, який дає вам можливість потім рости професійно. Бо ну, творча людина Практика велике діло, так. це практика, да. І загалом, знаєте, е, ну, Боже, зараз згадаю прізвище. Американський художник, але нашого походження. Ну, пізніше згадаєте, скажете, о, згадала, тому що буває таке, коли хочеш згадати, воно Да, крутиться в голові і не да, приходить. просто він Так. казав, ну, я з ним згодна, що творчість це не тоді, коли ви от просто змальовуєте якби натуру, да, все, що зроблено вже природою, да, там квітка, там пейзаж і так далі. А творчість, коли ви це все можете переосмислити, да, через себе якби, да, відчути і створити вже якби своє відчуття того, що ви бачите, да, або взагалом ще круче, коли ви це все якби переосмислите і взагалі зробити щось інше, нове. Тобто це вже Так, буде, да. Але для того, щоб до цієї творчості дійти, треба мати навик, да? Треба мати практику і вміти малювати прості речі, тобто спочатку, щоб потім вже на цій базі можна було створювати щось таке, знаєте, неймовірне, саме справді творити вже. Ось тому скетчі це дуже потрібна річ. Тобто постійно скетчити, постійно замальовувати, запам'ятовувати, а потім наш розум вже складає, знаєте, свої картини, свої замальовки він складає, це вже в нас виходить як творча робота. так, так. І мені, до речі, дуже подобається, коли кажуть, що живопис то не є фотографія, то є творчість, да, людини, яка пропускає через себе, і ви от Едвард наразі якраз. гадала. Як? Ворхол. Ендрю Ворхол. Да, да, да. Чудово. Супер, от воно приходить. Що О. трішки поговоримо взагалі, що це за квітка така цікава, мак. І перейдемо, да, поки готуються наші глядачі, да, підготовлюють матеріал для того, щоб ми розпочали малювати. Ось я трішки ну, якби познайомлю вас з цією квіткою. Мак загалом це дуже цікава така рослина. Да? Вона йде в нас зі стародавньої Греції, зі стародавнього Риму, а ще далі зі стародавнього Єгипту. Тобто завжди ця квітка, ну, як кажуть, мала повагу, до неї звертали увагу і вміли її користуватись. Тобто вона була не тільки якоюсь прикрасою, да, або символом і так далі, а вже ж квітки використовували, рослини використовували, да, як лікарські засоби, як, наприклад, різну отруту, да, там, і так далі. Тобто і мак, я взагалі, знаєте, коли цікавилась, ну я постійно цікавлюсь рослинами, квітами, я їх і малюю, і презентую на своїх виставах, і вирощую. Ось, то кожен раз, коли ну, досліджую, розумію те, що все, що людина, ну можна так сказати, зробила притаманно цій чи іншій квітки, то це все досвід. Тобто, от скільки вона вивчала цю квітку, стільки казок вона вигадувала, да, стільки там різних розповідей там цікавих, ну, легенд там і так далі. Але це все просто досвід досліджень. Ось, насправді ми всі знаємо, да, що мак має таке свойство, як заспокійливе. Тобто
Да, і його використовували завжди як заспокійливе. Але маки бувають різні, і в різних частинах світу вони ростуть, тому це заспокійливе свойство цього рослини, да, в різних маках буває різне, а вже ж. Тому з одного з видів мака добувають наркотичний засіб. Да? Ось ці маки в нас не ростуть, вони в більш таких південних районах. Ось, але завжди це була квітка. І якби в стародавній Греції гіпноса Бога сна, да, там, це була і квітка Мгм. Венери, бо це були її сльози, які вона роняла по Діонісу, і виростав цей мак. Це була квітка смерті, переродження. Це квітка як і дівочої краси, так це і квітка суму. Ось це квітка козака. От на Україні це ще й козацька квітка, такої доблесті козацької. Це квітка, наприклад, в Китаї, да, спочатку це теж був символ краси, да, такої яскравості, да, такої харизматичності, до речі, і багатства. Але згодом от все змінюється, да, і так само і квітка набуває нових зовсім понять. Стала символом, коли була, до речі, в Китаї опіумна війна, да, мак потім став квіткою смерті і символом війни безпосередньо. Тобто от обставини, да, вони змінюються. В нашій Мгм. мак став символом по загиблих воїнах, да, якби символічною квіткою, яку ми вдягаємо, да, там, на 9 травня, да, червоний мак, там, да, і так далі. З 2014 року став символом саме цього шанування загиблих воїнів, да, що ми їх пам'ятаємо, що ми їм вдячні за те, що вони боронять нашу землю і так далі. Тобто ця квітка. Але в Європі вона стала раніше квіткою саме от, по загиблих у війні, не тільки воїнів, а і цивільного населення ще. Тобто це така Мгм. скорботи. Так. От. Але якби цікавіше, мабуть, дізнатися, чому, яке значення має мак безпосередньо на нашій території України. Да? Ось, це загалом сакральна квітка. Мгм. Да, з одного боку, це дівоча краса. Тобто мак постійно розповідав про те, що дівоча краса така ж швидкоплинна, як і ця квітка. Бо він розпускається швидко, да, опадають пелюсточки, але знов якби новий бутон розпускається. До речі, якщо ви любите цю квітку і хочете, щоб вона довше постояла у вас в домі у вазі, наприклад, Мгм. вам такий маленький лайфхак, коли ви їдете, наприклад, вони загалом в полях, да, маки у нас, коли жита сіють, там, да, волошки, маки, до речі, волошок це теж стосується. Ви можете зібрати букет маків, але збирайте маки, які ще не розпустились, тобто саме бутончики. І коли привезете Мгм. додому, поставте цей букет в такий крутий кип'яток, буквально там на хвилину, на дві, щоб запарити стеблини. І потім переставляєте в воду кімнатної температури, і цей букет буде у вас довго стояти, і ці бутони будуть постійно розпускатись, опадати, будуть розпускатись наступні, опадати і так далі. А коли ви підрізали, наприклад, цей букет, ви знову можете його трішки запарити, і він буде далі і далі вас радувати. Чому я вам це раджу? Якби да, наш флористичний скетчинг, да, я багато років спілкувалася з флористами, вони мені розповідали такі цікаві речі. І мені це, як художнику, дуже потрібно було. Чому? Ставиш натюрморт, і треба, щоб він стояв деякий час, да, щоб ти встиг його намалювати. Ось, тому я вже ж з'ясовувала, як довше зберегти ті чи інші квіти, для того, щоб вони довше стояли в нас на натюрмортах.
Але ж повернемось до мака. Він сакральний не тільки як ну, показує, да, красу дівочу, а було багато таких легенд, які потім перейшли і у народні якісь такі, знаєте, ритуали. Загалом найголовніше це насіннячка мака. Якщо так задуматись, в коробочці мака знаходиться трішки більше 700 зернинок. Тому Серйозно? да, прабабусі наші сіяли мак біля хати не тільки для того, щоб він прикрашав, да, і радував ока. А ще було таке повір'я, що якщо темні сили або там якісь погані там, да, люди з поганими мислями будуть йти додому, особливо погані, ну, темні сили, да, це ж і думки людські можуть бути, да. Поки ці темні сили не перерахують всі насіннячка мака, які ростуть біля хати, вони до хати не зайдуть. Ну, уявляєте собі, якщо по 700 цих зернинок в кожній квітці, то рахувати їм ну, було багато цих, да, квітів. І а вже ж виходило сонечко, співав півень, і темні сили до хати так дійти не могли. Тому Пані Світлана, Боже, в мене аж мурахи по шкірі побігли, як цікаво, дякую. Це та, дуже цікаво, да, вибачте, що перебиваю. нічого. Тому досі сиплять мах під поріг собі, можна його ну, якби заговорити, да? І так само люди з поганими думками, да, або з намірами, якби це їх буде відштовхувати. Тому цей обряд пішов і далі. На Маковійчик ми з вами так само святимо мак, да? Ці коробочки мака. І навколо цих коробочок мака збираються лікарські трави та квіти, саме лікарські. І цей освячений букет, він не просто так освячувався. Його освячували, тобто на нього накладали определеного, ну, там, енергетику, думки там, да, і так далі. І він зберігався рік. Якщо людина хворіла, вона відламувала від цього букету саме ту травинку, да, ту рослинку, яка їй потрібна була від тої чи іншої хвороби, і кидала, наприклад, в той збір трав'яний, і ну, пила його, да, і там швидше типу, одужувало. Ось мак так само ці насининки зберігали від темних сил, і загалом, до речі, вішали при вході. Зараз ми вставимо в вазони, да, от, там вази, а загалом вішали при вході у куті, там, де ну, двері центральні в хату, да, були. І саме цей мак з цими травами оберігав так само енергетику дому. Потім або ритуально спалювали такий букет, ну, дякувати, да, там вищим силам, тобто рік закінчився, його спалювали, дякували, а старі люди якби ламали ці сухі квітки, да, і складали в таку подушечку собі, яку вони складали собі для того, щоб їх на неї поховали, на цих травах саме. Тобто це вже люди, їм було за 80 років, вони починали цю подушечку збирати з цих трав. Ну, знаєте, якщо трішки відійти від містики, то ми можемо зрозуміти, що це була свого роду і, якби, знаєте, такий антисептик. Тобто людина вмирає, да, там, і її кладуть на ці трави, які мають ну, гарний аромат, да, там і м'ята, і меліса, там, да, і там інші трави, да, ну, тобто свого роду було таке, знаєте, і енергетичний оберіг, і антисептичний, я би так сказала, да, якби засіб свого роду. Ось, тобто все використовувалось не просто з думкою якоїсь містики, да, а дуже практично. І мак перейшов в наше життя ще як ритуальне блюдо. Да? Ось мак ми використовуємо в куті, да, на Різдво, яка робиться. Да? І це обов'язковий елемент загалом української кухні. Кутю ми готуємо тоді, коли ми прощаємось з нашими близькими. Да? Тому всі кулінарні витвори з маком, це завжди в українській кухні була ритуальна їжа.
коли ми їмо мак, ми дякуємо своїм пращурам за те, що вони нас підтримують, але вже в іншому якби вимірі. Да? Тобто ми їх згадуємо і ми їм дякуємо. Тобто, знаєте, зараз, я би так сказала, якщо ви купляєте булочку з маком, просто подякуйте своїм пращурам за те, що ви є в цьому світі. Повірте мені, якби вони про вас спілкуються і там. Ось. Так що мак – це ритуальне таке блюдо. І, до речі, дуже таке цікаве, я коли так само досліджувала мак, знайшла інформацію під час посту, коли ще там був, ну, якраз маковійчик, там під час посту, що робили? Робили такі коржі з маком, може чули, да? Коржики з маком, да, це коржі були. Дуже товсті, пісне тісто було, ліпили ці коржі, потім вони остивали, їх ламали на маленькі шматки і заливали водою, медом, і терли мак, щоб він ставав такий білий аж. Оце мед, вода, мак, так терли, як таке макове молоко, і туди крошили цей пісний хліб. І от таким, якби такою стравою, да, пригощали один одного, да, і їли, так само згадували предків і їм дякували. Тобто українська кухня в даному випадку з маком дуже-дуже цікава. Ось. А так само я вивчала, чому ж мак дуже часто використовують в різній магії, да? Там, в різних ритуалах, чому саме цю квітку, а не якусь іншу. Ну, як я з'ясувала, як кажуть, із джерел, да, різних, ну, різні рослини, да, несуть різну інформацію. І можуть її як записувати, да, так і передавати, да, так і, наприклад, переробляти якось там і так далі. Так ось ці саме насінинки мака, вони мають таку особливість, що вони дуже активно всмокнують в себе інформацію, яку ти, ну, їм надаєш. Тому на нього дуже часто і ворожать, і він як захист являється. Тобто з ним спілкуються, він дуже гарно цю інформацію тримає енергетично. Тому, мабуть, він і став ось таким от цікавим, да, символом саме ну, на нашій території. І велика повага цієї квітки. І, до речі, в мене птахи багато приносять цих насінинок мака з полів. І я його залишаю, він квітне в мене так на участок. Волошки приносять і мак загалом, і льон. Так. І я їх не викошую, я їх залишаю, вони в мене так влітку і квітнуть. Ось. Так що ось така цікава квітка мак. Я думаю, що я вас цією інформацією надихнула. Ось. І якщо, пані Світлана, ми всі готові, ми можемо перейти до малювання. А вже ж, Світланка, ви тоді вимикайте камеру, да, перемикайтеся, я поки зачитаю. Дякую щиро, тому що це, ну, ми не тільки будемо малювати сьогодні мак, да, а ми дізналися історію і де використовують мак, і ось писали нам, дуже багато сердечок, до речі, було, поки ви розповідали, писали про що дякую за інформацію, не знала, що потрібно заливати мак гарячою водою, да, для того, щоб можна було його трошки довше помалювати, щоб він зберігався. От, дуже цікаво. От так, смак дитинства пишуть, паляниці з маком. Да. Друзі, і наразі пані Світлана вже готова. Да. От ми вже бачимо листочок, де в нас скоро з'явиться червоний мак. Я хочу вам нагадати, для того, щоб краще бачити екран, віконце, де пані Світлана буде проводити майстер-клас, отак тицнете. Тицніть, будь ласочка, і повідомлення зникнуть. От. І ще хочу вам нагадати, бачите, пані Світлана має дуже багато інформації не тільки да, щодо рослинок, от, а й багато інформації щодо малювання
аквареллю. Да? Тому не забувайте, якщо виникають питання, поганих запитань немає. Є погані ті запитання, які ви не задали. Да? От, ну і також будемо вдячні вас. Підтримуйте, будь ласочка, серденьками пані Світлану. Підтримуйте, щоб якомога більше людей побачили цей ефір. Пані Світлано, передаю вам слово. Дякую, Світланочка. І так, ми починаємо з ескізу. Я завжди беру різнокольорові олівці, щоб коли я вам буду розповідати це поетапно, вам було більш зрозуміло. Якщо я буду просто простим олівцем малювати, вам буде погано видно. А ви малюєте простим олівчиком. І так, перед тим, а вже ж як малювати, вам треба розглянути цю квітку. Неважливо, ви будете розглядати її в натурі, що найбільш краще, чи ви там подивитесь на картинку, наприклад, да, і розглянете її. Тобто ми бачимо, що наша квітка в даному випадку, да, має форму кола. У мака загалом у стандартно 4 пелюсточки. Ось тоненькі такі стеблинка. Листя, бачите, такі, як ялиночка, да? Ну і бутон має овальну форму. Тобто перед тим, як малювати, нам треба проаналізувати. І от скетч – це, ну, якби, це начерк, який іде від таких плям основних. Тоді вам буде зручніше зрозуміти форму, ніж почати там рухатись від дрібних якихось деталей. Ось я малюю общу форму, тобто кружечок, наприклад, у нас квітка, да? Від неї хвилька, яку ми повторюємо, це стеблинка. Наступна лінія, знов стеблинка, як крючечок. І овальчик – це у нас бутончик. Тобто прості форми. Ви їх розташовуєте композиційно. Ну, квітка в нас вище буде, да, листочки будуть нижчі. І от ми починаємо з вами будувати. Яким чином? Ми перше, що робимо, знаходимо серединку. Якщо ви малюєте разом зі мною, ці всі лінії, прямі там, да, і чіткі там коло і так далі, це все додаткові лінії, тому ви їх малюєте дуже-дуже легко, щоб потім стерти зайве і залишилась у вас тільки квітка. Ось ми з вами зробили центральну лінію, і тут ми знаходимо центр квітки безпосередньо. Це теж кружечок. В цей кружечок ми вкладаємо овальчик. Бачите? Я ще не промалювала пелюсточки, але зробив основні форми, ми вже здогадуємось, що це буде в нас мак. Ось ми це знайшли. Тепер ми аналізуємо наші безпосередньо пелюстки. І так, одну пелюсточку нам буде дуже вигідно загнути. Що ж ми робимо? Ми робимо ось такий гачечок, один в один бік, і в другий трішечки більший. І від цих гачечків ми ведемо хвильку, ось таку хвильку. Тобто це наша пелюсточка, яка завернулася. Хвильки не робіть дуже дрібні, робіть їх більш такі широку хвильку, тоді ваша пелюсточка буде більш така природня. Далі, від центра ми в коло вписуємо наступну пелюсточку. За нею в коло вписуємо ще одну пелюсточку. І потім можемо додати ще, можемо дві навіть, трішечки, як кажуть, зробити новий дизайн квітки своєї. Тобто в коло ви вписуєте хвильками пелюсточки. Десь вони одна за одну заходять, десь вони єднаються, а десь в них залишається, наприклад, такий невеличкий розрив. Ось квітка вже в нас з'явилася. Тепер це називається, ми даємо нюанси, тобто характерні риси для цієї квітки. По центру ми малюємо в різний бік прямі лінії на нашій серединці, бачите? І так само проводимо їх і в нашому кружечку. Тобто це характерні риси серединки мака.
І далі такі точечки, да, якби овальчики, кружечки, ми намічаємо собі, я яскраво малюю, ви легко малюєте. Ми намічаємо собі тичиночки, тобто, щоб будуть у нас тичиночки. Це все ми потім зробимо фарбами, але перед тим, як робити фарбами, ви повинні оприділитись, де що у вас знаходиться. А вже ж, якщо ви маєте більше досвіду і пам'ятаєте ці речі, ви можете не малювати їх, а потім вже домалювати безпосередньо акварельними фарбами. Далі в нас іде бутончик. Єднається бутончик до стеблинки з таким півколом, і тут ми малюємо, наприклад, дві такі рисочки. Тобто збирається наш мак в таку зеленими такими пелюсточками. І далі в нас іде листочок. Щоб знайти листочок, ми спочатку знаходимо його напрямок, тобто яка в нього буде висота і в який бік в нього будуть уходити такі якби гілочки такі невеличкі. І потім ми робимо знов хвильку, але більш таку дрібнішу. Тобто на верхню сторону одягли одну хвильку, на бокові одягаєте ось так наступні. А вже ж, якщо ви малюєте ботаничний малюнок, там треба порахувати, скільки буде згибів на цьому листочку, в який бік вони будуть іти, ці згиби. Ось. Але зараз у нас скетч, тобто ми малюємо схожий на листочок безпосередньо квітки, але щоб показати якби, враження, да, яке цей листочок нам дає. Тобто, що він такий колючий. Наступний листочок ми зробимо в бік, щоб врівноважити нашу композицію. Знов малюємо лінію, на якій буде він триматись, і наш листочок, тобто ми будемо бачити, як бачите, одну частинку, да? Тобто не дві, а одну. І знов малюємо ось такі більш дрібні хвильки. Ось ми з вами зробили скетч-начерк. А зараз ми перейдемо з вами до фарб. А вже ж я підготувала вже на акварельному папері. Ось, зараз я покладу зверху. І ми перейдемо з вами до фарб. Ви бачите, що начерк зроблений простим олівцем, да, дуже легкий. Нагадую вам, що акварельний папір не любить гумку. Тому, якщо ви малюєте щось дуже складне, краще намалюйте на простому папері, а потім через скло переведіть тонкими охайними лініями, щоб лишнє не стирати, переведіть вже на акварельний папір. Я зараз, до речі, малюю на дуже дешевому акварельному папері. Він не має такої, знаєте, якості, на яку шукають художники, щоб там був Досягти ефекту, да? Да, досягти певних ефектів. Я просто хочу вам показати цей папір для тих, хто тільки-тільки зараз якби навчається, да? У нього плотність 200 грам, ось 10 аркушів. Така, знаєте, буде свого роду реклама, не реклама. Тобто я його купляю для своєї студії в магазині Аврора, де куча дрібних всяких речей, да, продають. І, до речі, хотіла звернути вашу увагу, він такого блакитного кольору, цей папір. Якщо, бачите, ми порівняємо зі світлим тлом, да, підложки, на якої я працюю, він має такий голубуватий відтінок. Але ж він дуже гарний для скетчей. От як результат, да, вже намальована квітка. Він не любить, щоб на нього накладали декілька разів фарбу, тобто на ньому дуже класно малювати з першого разу. Красиво розтікається фарба, надає нам такі ефекти приємні. Тобто, якщо ви хочете практикуватись і
ну, не витрачати великі кошти на дорогий папір, в принципі, на цьому папері ви можете здобути досвід. І загалом кожен папір, всі художники, не тільки я, загалом всі, хто працює, кожен папір тестується. Як він буде працювати з фарбою, як він буде працювати з водою. Тобто, який би він дорогий не був, ви все одно його тестуєте, і під кожний папір ви підбираєте ту чи іншу техніку. Тобто, якщо у вас з першого разу, наприклад, не вийшло, це не значить, що там все плохо, наприклад, да, все погано. Це значить, що ви ще не підлаштувались, наприклад. Тому ніколи, як кажуть, не розстраюйтесь. Це все досвід і практика. І так, переходимо. Нагадую вам, що краще почати зі світлих відтінків і в них внести вже темні, бо це скетч. Тобто ми повинні попрацювати з вологою поверхнею. І так, я беру помаранчевий колір. Ось. Він повинен бути досить такий вологий в мене, таку калюжу. Бачите, я розвожу. І я вкладаю цей помаранчевий колір, ось пелюстку, яка дивиться на мене. Ось. І пелюсточки, які якби зверху. Там, де у вас чорні тичинки, ви можете це замальовувати. Чому? Бо темне на світле ляже дуже вигідно. Ось, і буде його видно. Ось я зробила таку помаранчеву пляму. Що робимо тепер? Тепер цей помаранчевий я додаю трішки червоного. Але не додаю води. І дивлюсь, ця пелюстка ховається за попередню. І вниз у нас завжди буде трішечки темніше. Бачите, як красиво розтікається фарба. Наступну пелюсточку я теж вниз роблю темніше, щоб пелюсточка, яка в нас зовні, стала, ну, якби сама світла. І пелюсточка, яка в нас завертається, я її трішечки затемнюю ось краєчок. А ось тепер ви берете фарбу фактично суху. Я беру теплий, холодний і з краплаком трішки змішую. Фактично суха фарба. І ось тепер кінчиком пензлика, дивіться, я ввожу такі графічні свого роду елементи, які будуть показувати мені, що там на пелюсточках затемнення, наприклад, як складочки, да, що нижня частинка темніша. І поки фарба волога, вона буде давати ці неймовірні акварельні спецефекти. Бачите? Коли вона буде розтікатися, так ви ніколи не зробите примусово. Тобто папір буде працювати сам далі. Ваше завдання – направити ці лінії по формі пелюсточки вашої безпосередньо. Ну, а вже ж підібрати колір, да, на контрасті, світліше, темніше. Ось. І покласти ці рухи в тому напрямку, щоб підкреслити справді будову вашої квітки. І далі ви залишаєте фарбу, і вона буде ще працювати, поки вологий папір. Вона ще буде і буде працювати. І ми переходимо, вже додаємо водичку, червоний колір. Ми переходимо до нижніх пелюсточок. Так само їх зафарбовуємо. Вже більш темніший такий відтінок даємо. Ви можете робити кольорові переходи там, в помаранчевий, наприклад, ось з червоного. Бо квітка, вона ж так само
має світло і тінь, тому в неї колір буде змінюватися в залежності від того, як на неї падає світло. Ось. Там, де вона має більш освічену частинку, а вже ж ви підбираєте світліший колір, наприклад, там, де на неї падають пелюсточки, буде тінь у нас. І завжди пам'ятайте, що світле ми підкреслюємо темним, темне ми підкреслюємо світлим. І знов ви берете ще більш темний червоний, фактично сухий пензлик. Ось, фактично сухий пензлик. І затемнюєте внутрішні частини пелюсточки. Так само підкреслюєте світлу пелюсточку більш темними кольорами. І не забувайте, в який бік рухається пелюстка, щоб додати їй направлення це. І вона стане у вас така більш справжня. Бачите? Тобто ми робимо все плямами. Світлішими, темнішими. І в вологу фарбу додаємо фарбу більш таку цупку. Ну і тепер ми з вами переходимо до серединки. Беремо жовтий колір. Повністю її прокриваємо жовтим. Ще раз нагадую вам, що це скетч, тобто це швидкий малюнок, коли ми розкладаємо квітку нашу в даному випадку на світле і темне, так? На тепле і холодне. В жовте додаємо трішки зеленого. Зеленим підкреслюємо безпосередньо колір. І далі в нас знов можна взяти теплий зелений, фактично сухий пензлик. І тут ми даємо вже ось таке якби графічне підкреслення. Підкреслюємо форму. І знов наша фарба десь буде розтікатися, десь буде залишати нам більш чітку форму малюнка. І поки наша квітка ще волога, ми беремо з вами чорний колір. Так само фактично сухий. І ставимо крапочки. Це в нас будуть тичиночки. До речі, маки бувають різних видів. Тобто все залежить від того, який ви малюєте, тобто розглядайте його. Вони по-різному розташовані, в них малюнки на пелюсточках. Когось є такі чорні є плями внутрішні, ближче до серединки. Когось їх нема, десь жовті взагалі плями, десь білі. Тобто все залежить від того, який саме мак ви малюєте. Бачите, поки в нас волога поверхня, але вона трішки вже підсохла, що дуже добре. Ми додали чорний, і він десь розтікся, десь залишився. Якщо б у нас ми ввели чорний, навіть дуже сухий, але дуже волога поверхня, це все була ось така чорна пляма. Тобто вам треба відчувати кількість води і кількість фарби. Ось фарба починає висихати, стає світліша. Це якби нормальний процес в акварелі. І якщо ви хочете підкреслити десь ще по вологій поверхні, ви так само більш сухою фарбою, тоненьким пензликом можете де-не-де, не треба обводити все, де-не-де підкреслити свої пелюсточки. Ну, наприклад, мені хочеться підкреслити пелюсточку, яка на передньому плані в мене, щоб вона більш вийшла вперед. А на задньому плані мене влаштовують, що там все так розтіклось. Ось все таке легке. Тобто краще підкреслити передній план. Вона надасть нам більш
більше додаткового об'єму. Все, і ви залишаєте вашу квітку вже сохнути. Далі ми переходимо з вами до листя і поки залишаємо наші стеблинки, вам треба буде їх обвести. Тут дуже цікаво, вам треба підібрати 3 кольори: світлий, напівтон і темний. Да? Тобто ви можете зразу собі розвести. Ну, я не дуже люблю такий відкритий зелений, тобто мені приємніше його змішувати з охрою або з жовтим, щоб він не був такий ядовітий. Якби. Ось це в мене буде світлий колір. Ось, загалом можна додавати в цей колір більш темні зелені, але я вам показую, що ви можете для себе підібрати різні відтінки, і потім додам, наприклад, зелений синього або фіолетового, або чорного, або червоного, в залежності від того, який ви хочете отримати колір. Я в даному випадку додам більш такого фіолетового. 3 відтінки. І тут ваше завдання залити листочок, щоб він переходив з одного відтінка в інший. Ось так по контуру. Заливаєте світлішу частинку. Краще працювати середнім пензликом. Якщо ви будете дуже тонким працювати, у вас дуже швидко буде висихати фарба, і вам не вдасться зробити вчасний переход з одного кольору в інший. Пані Світланочка, вибачте, я вас переб'ю, тому що тут є запитання до вас, да? І запитують, малюють разом з нами, і це дуже приємно. А що за фарба у вас? В мене якась бліда, тобто акварель, я так розумію, що ви запитуєте, якої фірми, Фірми. так? Угу. Мабуть, що так. Так, я розумію. Якщо ви малюєте дитячу акварелью, так вона буде у вас дуже бліда. Або є акварель китайська, наприклад, теж учнівська, вона дуже світла. Я малюю фарбами фірми Роса і залишками фарби Санкт-Петербург. Ось. Угу. Так, це яскраве. Якщо ви хочете придбати більш бюджетний варіант, наприклад, фарб, да, щоб навчатись, ви можете придбати фарбу фірми Марко. Вона не дуже дорога, да, але там теж гарна кольорова гамма, і досить яскрава. Або придбайте росу. Ну, я кажу про те, що є зараз на ринку, да, на нашому. Є залишки лагода і, Боже, і санет. Якщо залишилися ці фарби учнівські, вони теж дуже гарні. Ось, бо це ще знак радянських часів, ви розумієте, да? Ось, ну, інші фарби, вони просто більш дорожчі, Ван Гог там і так далі. От я повернусь до малюнку. Дивіться, далі, да, зелений вже з синім або з фіолетовим і становиться більш темніший. Бачите, ми робимо просто ось таку кольорову розтяжку. Від світлого до більш темного. Але ви постійно повинні тримати ось цю вологу, щоб вона була у вас, якби в вашій плямі, яку ви зафарбовуєте. Тоді у вас колір, бачите, буде так красиво переходити один з одного. І тоді у вас буде така красива розтяжка. Цей скетч, він дуже гарно, ця техніка підходить як для скетчу, також для ілюстрації, бо, Боже, друк, да, він не дуже любить академічний живопис, бо там же ж в друку всього 4 фарби, да, і вони змішуються. І якщо багато різноманітних переходів кольорів, це все потім, ну, брудні ілюстрації виходять на друку. Або треба
обирати дуже дорогу друкарню з дорогим папером, з обробкою там ваших малюнків там і так далі, тому подібне. Але якщо у вас дуже бюджетний варіант і ви займаєтесь ілюстрацією, або вам треба зробити якісь ну, оформлення, да, такі акварельні, краще малювати більш чистими кольорами, але робити ось ці розтяжки від світлого до темного. Тоді в друкарні це буде більш охайно виглядати. Це вам теж такі поради. Ось. Ну і далі, бачите, ми зробили розтяжку. Я знов беру колір дуже цупкий, зелений з синім, і поверху провожу ось ці лінії, які ми з вами робили олівчиком. Тобто, щоб підкреслити рух ось нашої квіточки. І наступний листочок ви можете зробити більш таким теплішим. Я більше вохри додам зверху, тобто осяяне сонечком. Опять-таки на контрасті, бачите, зеленим темним ми закінчили, значить інший листочок у нас буде починатись зі світлого. І потім вже переходимо в більш такий темний. І даємо можливість фарбі перетікти з одного кольору в інший. І так само темний, сухою фарбою ви підкреслите сам малюнок. До речі, на рахунок фарб, я безпосередньо, у мене дуже старі такі пачки акварелі. Я зараз купляю, зараз я вам покажу. Бачите, от такі фарби в мене. Робочі. Робочі, да. У мене декілька коробочок. Ну, в залежності від того, це пленерні фарби або ілюстративні мої фарби для ілюстрації і так далі. От, до речі, ось ці фарби, подивіться, ось світла, да, рожева, така неаполітанська рожева, там блакитна, да, небесно-блакитна, да, там індійська жовта, наприклад, я їх дуже люблю, ну в даному випадку вохра. Це безпосередньо фарби фірми Роса. І ультрамарін тут, і така голуба. Я купляю їх в тюбіках. Тобто це зветься кювети, а є вони в тюбіках продаються. І я їх додаю з тюбіків. Це більш економічніше і вигідніше, ніж ви купляєте кювети. Але в них є один мінус. Якщо у вас є можливість, купляйте краще, наприклад, той же Ван Гог, там, або залишки той же Ладоги, там, білі ночі там, і так далі. Чому? Вона дуже швидко використовується. Тобто мене в Росії не влаштовує тільки те, що дуже швидко використовується фарба. Тобто вона не плотна. Ось цим фарбам вже декілька років, розумієте? І я досі їми працюю. Тобто вони дуже повільно, вони дуже плотні. І повільно я можу набрати, скільки мені треба фарби, але колір я дуже швидко набираю, а фарба ще дає можливість працювати з нею. А тут фарба, ну, якби розмакає, така, знаєте, стає як гуаш, фактично. І дуже-дуже швидко використовується. Це єдиний мінус роси. А так мені дуже подобаються ці фарби роса, і кольори в них дуже цікаві. Ось, і яскравість зберігається, і так далі. Але це мінус швидкого використання. Це так само вам для роздумів, в залежності від того, що ви якби маєте якби фінансову можливість придбати. Ось, ми зробили. Чудово, чудово, Світланка. Дякую, що ви ділитеся саме, да, своїм досвідом про фарби. От, до речі, Роса зараз такі також цікаві фарби випустила. Можливо, вони швидко використовуються, да, але з грануляцією. Так, От, так. також подобаються, да, нашим художникам. Угу. От, і пише Лєра, неймовірно гарно малюєте. Просто мрія моя з дитинства так малювати. І так, Света, ти лучший художник, которого я знаю. Да, не можу прочитати, хто саме це написав, і дуже багато вам сердечок. Друзі, насправді саме зараз в аккаунті Академії, ви так трішечки передихніть, тому що я знаю,
що коли довго говорити, вже навіть, ну так, горло трошечки, да, пересихає. Мгм. От, опублікували зараз допис, от останній ви можете подивитися, да, за майстер-класом пані Світлани. Він називається Настурція. Минулого року, здається, був такий великий Мгм. марафон, да, і дуже багато людей малювало. В нас ну, були присутні в цьому марафоні. Він називався «О Аквавересень», саме був присвячений акварелі. От, і пані Світлана запропонувала намалювати Настурцію. От, і наразі саме зараз ви можете спостерігати за роботами учнів, да, наших студентів, які малювали за майстер-класом пані Світлани. І ще такий момент. Да? Пані Світлана наразі нам показує саме, як малювати квітку, да? Квітку маку. От. А такий цікавий факт, да, з життя пані Світлани, я трішечки Мгм. вам розкажу, тому що ну, людині самій за себе важко, Мгм. да, ну, якби, розповідати. Пані Світлана має великий досвід, її запрошували навчати в флористичних школах, да, тому що в флористичних школах насправді для того, щоб свою думку перенести на папір, да, намалювати, потрібно знати і мати навички малювання для того, щоб передати, да, саме Мгм. свою ідею, да, Так. пропозицію замовнику. Да. От, Мгм. і пані Світлана створила неймовірний курс, де е, розкривається тема саме флористичного скетчингу. Да? От, там і колористика, тема колористики затронута, і ем, ой-ой-ой, зараз швиденько так, не пропорції, скажіть, Форми. Світа, Там форми у нас, форми, колористика, да, перспектива, е, перспектива, так. да, різні квіти, стафаш, саме побудова квітів, букети, тобто вази в нас ідуть, форми столів, стільців і так далі, драперії в нас там ідуть. Тобто все, що необхідно знати для флористичного, ну, якби флористам, да, і взагалом дизайнерам, можна так сказати, Так, так, там багато є інформації. так, Да. так. І дуже гарно розкрита ця тема. І, до речі, якщо цікаво, да, і хотілося б навчитися малювати саме квіти, да, малювати і вписувати їх в інтер'єр, да, і Мгм. предмети інтер'єру, то, будь ласочка, під цим прямим ефіром, да, ми напишемо вам кодове слово, ви напишете, і ми надамо вам посилання в приватні повідомлення про цей курс. Да? І Мгм. я ще хотіла б анонсувати, до речі, в травні місяці, 10 травня, стартує марафон, де пані Світлана є наставником, і він також називається флористичний скетчинг. От, і там кожен день малювання квітів протягом 10 днів. От, і, до речі, також цікавий такий момент, да, саме з цього марафону. Пані Світлана показує, як малюються квіти, розповідає схематично, да, і розповідає, показує, да, як малювати квіти в двох ракурсах, да, в анфас і в профіль, тому що зазвичай в букеті, да, ну, квіти розташовані по-різному, і з'являється розуміння, да, як малювати. І ви можете подивитися в останньому дописі на роботи наших студентів. От, і під цим ефіром ми обов'язково напишемо вам інформацію про чарівний курс і марафон, який стартує 10 травня, флористичний скетчинг.
де є наставником пані Світлана. Мгм. Пані Світлана, да, я вам передаю слово, хотіла, да. Дякую, Світланочка, дякую. Ну що ж, поки пані Світлана мене рекламувала, да, і рекламувала наш курс чудовий, якому вже багато років, да, і він надає чудовий результат. Я як викладач завжди дивуюсь, коли люди в перший раз беруть пензл до рук і дають потім такі гарні роботи. Так що Так, я вдячна, да, всім, хто долучився до нашого і марафона, да, і до безпосередньо флористичного скетчингу до цієї програми, і ті, хто долучається зараз. Ось, що ця інформація йде далі, ви отримаєте і результати, знання, і я впевнена, що ви отримаєте задоволення, да, від малювання. Ось. І так ми домалювали, бачите, мак. Нагадую вам, що я малювала стеблинки, вони на контрасті. Тобто, якщо у вас вийшло темне листя, як в мене, то стеблинки ви робите світлі. Якщо у вас вийшло листя дуже світле, зробіть стеблинки темні. Тобто тут ви вже повинні якби саме логічно мислити. І принцип такий самий. Там, де в нас тіні, ми зробили більш такою цупкою фарбою тіні, і кінчиком пензлика можна вже додати характерні риси цієї квітки. Тобто ось так малюється скетч. Тобто ви не входите в якісь велику кількість дрібниць там і так далі. Ви малюєте пляму на характерної форми і характерного кольору. І постійно дивитесь на світло, тінь, на тепло-холодність кольорів. До речі, в нашому курсі флористичного скетчингу ми теж про це говоримо. кольорознавство є, Да, у так. нас цілий там відділ кольорознавства, і як змішувати кольори, як вони один з одним єднаються, наприклад, контрастують там і так далі, і так далі. Так що, думаю, вам буде цікаво. У мене запитання, якби я знаю, якщо люди тільки почали, наприклад, малювати або малювали, наприклад, зі мною, це дуже швидко, да, і багато інформації. Я якби пропоную, може, ми зробимо ще один ефір і тоді попрацюємо ось з такою композицією, вже пейзаж з квітами, і я розповім іншу вже інформацію. Ось, І щоб... це буде неймовірно і дуже вірно, пані Світлана. Ми проанонсуємо, да, і люди підготуються, і я думаю, що це буде дуже гарна тема для наступного ефіру, до речі. Дуже гарна тема буде для наступного ефіру. Сьогодні насправді дуже багато різної, да, такої важливої інформації. Ось вам пишуть, дуже красива маківка. І дуже красива жінка зараз у нас в екрані, Мене, пані Світлана. одягла маківку, якби, Ох ти! але не видно. Так, так. Але це теж, до речі, це хендмейд. Моя Поліна, старша донька моя, робила це з валяння, техніка валяння. Так, І я так. ношу, да, цю прикрасу. Вона дуже така цікава. Дуже приємно, до речі, да, коли донька зробить тобі таку прикрасу. І сьогодні такий тематичний у нас вечір, Угу. тематичний саме про маки. І дуже багато цінної інформації ви надали на початку саме про маки, пані Світлана. Щиро дякуємо вам. Правда, щиро дякуємо. Друзі, якщо ви з нами малювали, в нас є така традиція, якщо ви з нами малювали або будете малювати, да, протягом 24 хвилин за майстер-класом, який зараз проводила пані Світлана, надішлете нам маківку, да, намальовану власноруч за цим майстер-класом, або пані Світлані, ми вам надамо такий приємний подаруночок. Да? Надішлемо вам також у відповідь на вашу мальовочку. Не мальовочку, на ваш малюнок, так правильно буде? Так, так.
Ем, І я хочу ще раз вам анонсувати про курс флористичний скетчинг. От цікава також інформація, да, що цей курс флористичний скетчинг, він потрібен, по-перше, для того, щоб навчитися малювати квіти. По-друге, завдяки цьому курсу, да, ви зможете підвищити свій рівень кваліфікації, зможете представити свій задум, да, на листі паперу, так, Світлана? І я знаю, що ви вже, ну, мабуть, що більш ніж 8 років вже, так? Вас запрошували і ви проводили саме майстер-класи для навчання. От цікаво, задля чого, да, люди вчилися малювати квіти? От я хочу, щоб ви відповіли на це запитання. Так як починалось це безпосередньо з флористичного скетчингу, мене запрошували до академій, от міжнародних академій, я була взагалі здивована, навіщо це флористам. Да? З'ясувалось таким чином, що якщо ви хочете отримати міжнародний диплом, там треба було не тільки зробити руками з квітів, да, букет, наприклад, да, або інсталяцію якусь і так далі, а треба було саме намалювати свій задум. Тобто, як ви це зробите в інтер'єрі, да, з такою-то кількістю, там, наприклад, круглих або квадратних столів, да, там, з такими-то там кольором стін там, і так далі. Да? Або якщо у вас така кількість квітів, тобто які букети ви представите, і це все треба було як дизайнер намалювати. Загалом за кордоном це нормально. І для кухарів, і для флористів, і для дизайнерів одягу, тобто всі повинні вміти малювати. Вміти малювати. Так. І, по-перше, предоставити своїм замовникам, да, або керівництву на папері, або там в електронному варіанті, да, багато хто на планшетах малює, да, ось свій задум, а потім вже його якби опрацьовувати. Ось, але коли я почала працювати, я зрозуміла, що цей курс цікавий не тільки флористам, бо ми там беремо не тільки вивчаємо, да, форму квітів, а в нас йде все, і форми предметів, тобто вази розлічні, там, да, ящики і так далі. Да? Тобто це форми геометричні свого роду, да, ми вивчаємо. Це і тканина, да, як скатертину намалювати, да, як намалювати там ці штори на вікні там, і так далі. Да? Ось це і перспектива в кімнату, да, побудувати, або це перспектива на природі. На природі, да. Це все затронуло багато напрямків, да, з яких складається безпосередня направленість флористичного скетчингу. І ті, хто почав цікавитись, да, навчатись і так далі, вони багато інформації взяли і для розвитку в інших якихось сферах своїх творчих. От, бо це все якби база одна, а ми її розвиваємо в різних напрямках. І та практика акварелі, яку ми так само, про яку я там розповідаю, ви можете використовувати і в своїх замальовках, наприклад, робити листівки, да, подарункові, там, такі хендмейдовські, на замовлення ви можете робити, якщо ви опануєте, наприклад, саме квіти. Тобто це буде більш, як кажуть, цікаво, да, і круто, ніж просто купити надруковані листівки. Да. Так само ви можете робити замальовки і картин, да, так само і подарувати, і продавати, наприклад. Тобто все залежить вже від того, які цілі у вас. Дітям це дуже добре, бо вони розвиваються в напрямку мистецтва. Тобто вони так само навчають якби основи мистецтва. Да? І, до речі, я б загалом рекомендувала дітям, підліткам і так далі, бо я як викладач, бо викладаю фактично вже 20 років, з кожним роком я стикаюсь з тим, що, на жаль, на великий жаль, на навколишнє середовище, яке нас оточує, да, увагу дітей звертають дуже мало. Більше їх увагу звертають на гаджети, безпосередньо на навчання там в якихось закладах, да, там школи, гуртки і так далі, але вони не бачать світ навколо. Вони не знають рослин, вони не знають дерев, вони не знають тварин, грибів, ягід і так далі, і так далі. Тобто я на уроках постійно розповідаю, я
тільки приношу там картинки їм показую, да? Я приношу живі квіти, живі рослини якісь там, знаєте, гриби приношу. Тобто, щоб вони бачили, щупали, то для них це якийсь світ фантастики. Тобто, уявляєте, як все змінилось? Да? Раніше для нас світ фантастики був той, в який ми зараз вступили, да? Оці неймовірні спецефекти, гаджети, там, зв'язок там, і так далі. Ось. А діти сучасного покоління, для них фантастика це рослини, тварини справжні, які в природі знаходяться. Тобто все дуже цікаво змінюється. Ось. Тому цей курс буде дуже цікавий дітям, бо вони не тільки навчаться якби малювати, вони ще здобудуть досвід, що є різні рослини, в них є різні назви, да, там, тобто різний колір, форми, там, ну і так далі, і тому подібне. Тому я рекомендую це не тільки флористам, а я рекомендую ще й дітям і підліткам для розвитку своєї фантазії і художнього навику. Бо зараз це проблема. Неймовірно. Так, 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 так. І, до речі, там дуже багато, як ви сказали, геометричних форм. Тобто це розвиває ну, з усіх боків і з усіх напрямків. Так. До речі, є ж в нас з вами, пані Світлана, ще й інші цікаві майстер-класи, де теж можна порекомендувати дорослим і дітям різні техніки акварельні, да, і птахи в нас є, і дракони в нас є. Тобто так само підійде і дітям, і дорослим, якщо якби хочуть спробувати різні акварельні техніки і різні форми малюнку. Це вже більше. Друзі, ви можете перейти на сайт openartacademy.com, да, обрати обрати фільтр акварельні техніки, да, і вам от відфільтруються всі курси, да, які є з акварельних технік. І, до речі, от пані Світлана наразі сказала, да, чарівний курс. Чарівний курс птахи аквареллю, так, від пані Світлани. От, і ми будемо його анонсувати, тому що ну, зараз у нас такий буде присвячений місяць травень саме акварельним технікам. От, будь ласка, слідкуйте за новинами і будемо раді вас бачити на майстер-класах, які які розвиваючі, які навчають малювати дорослих і дітей, навчають пані Світлана, чарівно розповідає про те, ви от зараз на прикладі да, це побачили. І дуже дякуємо вам, пані Світлана, що ви провели цей майстер-клас. Він насправді показовий і чарівна квітка. Дякую, пані Світлана. Наступний майстер-клас у нас з вами заанонсований, це віночок. Да? Так. Да, український саме віночок. Я теж розповім вам про квіти, які вплеталися в український віночок. Ми також з вами його помалюємо. Ось, попрактикуємось, а потім, я думаю, ми завершимо вже пейзажем. Чудово, але ми все це будемо, друзі, анонсувати обов'язково. Будь ласка, слідкуйте і будемо раді вас бачити на майстер-класах з Світланою Грам. Дякую. Я дякую Дякуємо за запрошення, пані Світлана. Дуже буду вдячна всім, хто сьогодні був у нас на зв'язку, щоб ви виклали все ж таки свої роботи, що у вас ну, якби вийшло. Мені цікаво, дуже цікаво, бо я також слідкую, якби, ну, знаєте, як аналізую, за який час ви встигли, наскільки я вам цікаво це розповіла, що ви зрозуміли. Тобто мені дуже цікаво побачити результати ваших робіт, так що буду вам дуже-дуже вдячна. Ось, ну і тоді до нових зустріч. Гарної, тихої всім ночі, спокійної, да. Так, гарної, тихої ночі. Дякуємо вам щиро ще раз. І до нових зустрічей, друзі. Зустріч. Там все добре. До побачення.